Пане Олеже, отже, вітаю вас. Минулого тижня ми говорили про те, що ви маєте намір подати свої документи для того, щоб ЦВК зареєструвало вас кандидатом в народні депутати для подальшої участі у позачергових парламентських виборах. Отже, чи подані документи, чи є вже постанова, яка ситуація? Да, є постанова, я вже кандидат в народні депутати по 157-му виборчому окрузі, де вже двічі обирався народним депутатом. Правда, жодного разу я не добув каденцію, бо перший раз Верховна Рада була розпущена Порошенком, другий раз Верховна Рада була розпущена Зеленським. Тому як жодної каденції до кінця не добув, тому буду надіятися, що третій раз у мене вийде. Ще посвідчення не отримав. Треба їхати. Ні, ну все, зареєстровано. Далі йдуть формальності, відкриття виборчого рахунку, початок агітації. Тому це буде декілька днів, і ми побачимо, що в Сумах буде всплеск такої виборчої активності. Він поки що у нас тільки в соцмережах. Зараз ми побачимо його на вулицях міст. Я, правда, не збираюся там клеїти бігборди і направо-наліво розкидати, засипати місто своєю гідпродукцією. Традиційно буде до кожного виборця, так? Да, я от і перші, і другі вибори я виграв, думаю, тим, що я йшов до виборця, говорив з людьми. З людьми важко говорити, переважно важко. Але якщо чесно, то люди розуміють. Да, але якщо говорити, не лукавити, а говорити насправді те, що відбувалося в країні, щось нам вдалося зробити, щось не вдалося. То, що не вдалося, то по центральним телеканалам направо-наліво кожен день розказують, які ми такі-сякі. Я буду говорити те, що ми зробили. В будь-якому разі цієї розмови немає альтернативи. Люди менше довіряють тим політикам, які там з телеекранів за себе агітують. Я буду намагатися їх загітувати там безпосередньо фейс-ту-фейс. Тим більше мені знайомі проблеми сумчан, мені знайоме те, що ми вирішили, те, що не вирішили. Я завжди був тут, в Сумах, серед свого виборчого округу. Тут знаходиться моя сім'я, тут знаходяться мої діти, ходять в школи, дитячі садочки. Тому мені просто в діалозі із сумчанами. Не просто як політику, бо очікування вони завжди більше, ніж політик може зробити. Але принаймні я не брав на себе тих обов'язків, які не міг виконати. А більше того, якщо говорити там про певні конкретні речі, це як про виділення додаткового фінансування для міста Сум з державного бюджету, то ми навіть зробили тут більше, ніж обіцяли, значно більше про тому. Доводиться не тільки працювати над законотворчими питаннями, а ще й працювати, допомагати фінансово регіону. У нас так склалося, що у нас народні депутати, вони двох сортів. Перший сорт – це ті, які працюють в Києві, які обрані по списку партій, а інші – це мажоритарні депутати. Тобто у них є обов'язок працювати в окрузі. На це виділяється робочий час там раз в тиждень, в місяць мінімум. Хоча я набагато частіше тут в Сумах знаходжусь, ніж тиждень, місяць. І саме тут особисті прийоми. У мене завтра особистий прийом. Вже 30 людей записалось, як фізично їх прийняти, 30 людей. Дуже важко. Тобто є проблеми, які не вирішує місцева влада. І люди намагаються прийти і звернути увагу на ці проблеми. Ну і намагаємося їх розв'язувати. Ми вже говорили про те, наскільки зараз Верховну Раду демонізують, говорять, що вона ні на що не здатна, 4% взагалі рейтинг там серед виборців, серед українців. А якою ж буде наступна Рада, зважаючи на оцей активний дуже похід такий, паломництво до Верховної Ради сьогодні ми спостерігаємо. Наскільки вона буде проукраїнською, професійною, пропрезидентською, здатною на нові реформи, на нові ініціативи і так далі? Ну, важливо, щоб до парламенту потрапили люди, особливо з нашого прикордонного регіону, які є державотворцями, які розуміють важливість історичного моменту, в якому вони перебувають, важливість і необхідність тих змін, які треба зробити в Україні. Звичайно, що є запит на нові обличчя. Це, чесно кажучи, небезпечний запит, тому що в результаті реалізації цього суспільного запиту ми можемо потрапити, побачити в Верховній Раді, взагалі у влади, велику кількість випадкових людей, які кон'юнктурних. Вже зараз я дивився сьогодні, попри те, що там у «Слуги народу» великий рейтинг, але там вже йдуть в списку люди, які пов'язані з тим чи іншим бізнесом, які пов'язані з тими чи іншими оборудками.
з тими чи іншими старими політиками, які як заряджають їх в Верховну Раду як торпеди, да, для того, щоб потім кришувати свої якісь схеми. Тут важливо, щоб виборець розібрався в цьому, не голосував огульно за кота в мішку, да, чи за швабру в ліфті під назвою тієї чи іншої політичної сили, а щоб він знав свого депутата. І важливо, щоб майбутні депутати Верховної Ради не були пов'язані з жодним бізнесом. І відповідно при реалізації своїх депутатських повноважень вони б тоді не захищали якийсь свій бізнес чи бізнес тієї фінансово-промислової групи, від якої вони туди в Верховну Раду потрапили, а щоб захищали інтереси саме того регіону, де вони були обрані, і інтереси тієї політичної сили, з якої вони прийшли до Верховної Ради. Не є проблемою вивчити біографію, подивитися на резюме людини, що вона робила раніше, чим вона відзначилась, які її політичні погляди. Бо справді є велика загроза реваншу, є велика загроза повернення в орбіту російської політики. І ці заяви про необхідність перегляду мовного закону, необхідність зупинки нашої євроатлантичної інтеграції, вони мене дуже тривожать. І навіть не як депутата, а як в першу чергу українця, як сумчанина, як людину. Да, тому що вся логіка нашої боротьби з моменту проголошення української державності – це був похід від Росії, від Совка, від Радянської імперії. У нас парламентська демократія. І попри те, що у президента є великі повноваження і великі права, а все-таки зовнішню політику визначає не тільки президент, а і парламент. А ми навіть в Конституції в цій каденції прописали, що метою нашої зовнішньої політики є вступ України до ЄС і інтеграція, і вступ в НАТО, як той запобіжник, який може гарантувати безпеку прийдешнім поколінням українців. Зараз дуже багато голосів, які готові там проголошувати мир любою ціною, які готові там знову агітувати за економічну співпрацю з Російською Федерацією, за те, що ми там знову отримаємо якийсь дешевий газ. От все, що ми дешеве отримуємо з Росії, все потім нам, ми за це платимо сторицею. Да. І давайте згадаємо той самий газ російський, коли про Януковича нам Росія дала знижку на 100 доларів з тисячі кубометрів, але взамін ми віддали на 42 роки, до 42-го року, вірніше, ми віддали Російській Федерації базу Чорноморського флоту в Севастополі і погодили збільшення російського контингенту там. Саме того контингенту, який потім, користуючись політичною нестабільністю і зміною влади в Києві, він фактично здійснив збройну агресію. І в дуже короткий термін росіянам вдалося через деморалізацію українських військових і частково політиків захопити в нас Крим, а потім розв'язати наступ на Донбасі. Тому от наступний склад Верховної Ради, він має реагувати на ці потужні інформаційні небезпеки, які будуть, взагалі на геополітичну загрозу Російської Федерації в домінуванні і в формуванні української політичної ситуації тут всередині. От ми зробили все, щоб цього не було. Багато зробили. І обмежили російські медіа, і обмежили російський інформаційний продукт, і ввели економічні санкції проти Російської Федерації. Ми фактично перестали бути ринком збуту російського газу, дорогого російського газу тут. І якийсь час взагалі жили без російського газу. І зараз, до речі, є велика небезпека, що у нас припиниться контракт з «Газпромом» на прокачку газу в Європу. І ми зараз дуже швидкими темпами наповнюємо газосховище для того, щоб пережити зиму. І вже із 20 мільярдів кубів, яких необхідно закачати в газосховище, ми 13 мільярдів «Нафтогаз» вже закачав, які придбані на європейському ринку за прозорою публічною ціною. І завдяки цьому запасу нам вдасться прожити зиму, я сподіваюся. Президент України Володимир Зеленський вже здійснив кілька важливих візитів саме до тих ключових країн Франції, Німеччини, які мають великий вплив у ЄС, і пов'язати, можливо, ці його візити із ситуацією от на Сумщині. 70% наших підприємств були зав'язані контрактами, замовленнями саме на Російську Федерацію, і сьогодні от та ситуація в економіці, що у нас нема замовлень, підприємства зупиняються у зв'язку з тим, що ми припинили ці контракти. Це дуже добре, що президент
президент Зеленський свої перші міжнародні візити здійснив саме в Париж і в Берлін. Бо Європа вже зараз є найбільшим нашим торгівельним партнером, а не Росія. І тому дуже важливо, щоб ми далі виступали надійним торговим партнером Європи і також збільшували для наших підприємств ринки збуту на європейському ринку, бо європейський ринок – це найбільший ринок в світі, де живуть 600 мільйонів заможних покупців, і який може позитивно вплинути на наші підприємства. Якщо вони там... велика конкуренція. Велика конкуренція, є квотування, але в будь-якому разі, якщо ми наблизимося, будемо наближуватись до нашої мети, до вступу в Європейський Союз, то при вступі в Європейський Союз там вже діють інші абсолютно механізми, там немає квотування, там вільний ринок, там фактично одна митниця європейська, там спільна фінансова політика. І це, як на мене, дасть можливість потім європейцям тут створювати робочі місця, переносити сюди виробництво, що ми, до речі, бачимо, наприклад, в нових країнах, які приєднались до Європейського Союзу, зокрема, в країнах Балтії, де успішно працює зараз європейський бізнес, створює робочі місця, інвестує. І є велика кількість європейських програм, які стимулюють вирівнювання життєвих стандартів між країнами Європейського Союзу. Тому цей візит – це дуже добре. І це продовження нашої міжнародної політики, яка була закладена в попередніх складах Верховної Ради. Тепер стосовно... Говорити, що зараз Європа так само ставиться до України як до партнера, незважаючи на зміну влади, головного обличчя влади. В Європі є дуже небезпечна тенденція. Вони хочуть нас інтегрувати до себе, але вони хочуть так само торгувати з Російською Федерацією, вони хочуть закрити очі на пряму агресію, яку Російська Федерація здійснила проти України. Тому там багато із політиків ставлять питання про скасування тих санкцій за окупацію Криму і ескалацію на Донбасі. Слава Богу, Ангела Меркель під час зустрічі із президентом Зеленським чітко сказала, що кримський блок санкцій по відношенню до Російської Федерації зніматись не буде. А от інші санкції, пов'язані з невиконанням Росії Мінських угод, вони реально можуть бути зняті. І навіть сьогодні вже в парламентській асамблеї Ради Європи буде засідання, де бюрократія європейська спробує допустити Росію в зал засідань ПАРЄ, звідки її викинули на вимогу української делегації, нашої саме парламентської асамблеї з боку України. Зараз там перебувають депутати Верховної Ради, щоб ще раз переконати своїх колег не приймати ті резолюції, які підготовлені Радою міністрів Європейського Союзу, і не запускати Росію назад, тому що Росія шантажує, вони перестали платити свій внесок в європейські органи влади і парламентську асамблею. І це викликало фінансову кризу в цій поважній організації через несплату російського внеску. І тепер вони зацікавлені Росію повернути, російські гроші. А ми в цьому не зацікавлені. І зараз буде от перша така битва для президента Зеленського. Ми будемо слідкувати, наскільки він її зможе виграти. Чия позиція буде сильніша. Нам за будь-яку ціну не треба допускати, щоб з Росії знімали санкції. Бо агресивна російська політика по відношенню до України продовжується. Вона більша, вона ще більш агресивна, вона більш витончена. Відбувається будівництво військових баз на кордоні з Україною з боку Російської Федерації. Відбувається поставка нового військового обладнання сепаратистам на Донбасі і заход прямих військових частин Російської Федерації і їх участь в бойових діях проти українських збройних сил. Тому це небезпечна тенденція, з цим треба боротися саме на даному етапі дипломатичним шляхом. Дякую, пане Олеже, за нашу розмову. Дякую. Як завжди.